Тобі махнучий земля тримає, о Боже любий, яка краса, яскраво місяць трохи сяє, а небо чисте, немов роса. Про щось тихенько шепочуть зорі, за небо повне наземних див. Та що це сталося, десь там просторі, прошу тишу, чудовий спів. Його почувши, земля здарнулась, на мить замерла від цих чудес. Пташки й дерева вісну проснулись, земля приймає гостей з небес. Збулись нарешті слова порочі, в людському тілі зійшла любов. Коли заспало обіймах ночі на землю з неба, Христос прийшов. Коли дивлюсь я на ці події, міцніє віра моя любов, а грудя серце моє радіє. Заж ради мене Христос прийшов, лише простори і славу неба, нехай спідняся, що в нами радь. Тепер повірте, йому лиш треба, і дари спасення його прийнять. Нехай це славне різдвяне свято, забувши зло і лише гріх, прийде до Бога людей багато, бо Він сьогодні спасає всіх. Христос родився, нехай лунає хвала, подяка Йому від нас, хай все творіння Йому співає у цей чудовий різдвяний час. Амінь.